Друзі, всім привіт! Як ви вже знаєте, нещодавно я перехворів на коронавірус. Останній тест показав, що після 3 тижнів лікування я повністю здоровий. Ви дуже часто запитуєте мене, чим же я лікувався та що робив. Насправді, все дуже просто. Я їв лимон з цукром 3 рази на день, їв чіпси Лагос, робив гімнастику для легень та імбирні інгаляції. Плюс, я впевнений, що мені допоміг новий лікувальний засіб «Коронастоп». Вас підштовхують до придбання препаратів сумнівного походження чи запевняють в ефективності тих чи інших засобів. Не поспішайте викидати гроші. Перевірте інформацію на сайті МОЗ чи зателефонуйте до вашого сімейного лікаря. Адже деякі фейки можуть завдати вам реальної шкоди.